Шановні колеги, дуже вдячні вам за те, що ви приїхали на такий важливий семінар для всіх нас. Хочу нагадати, що ми знаходимося у стінах нашого Національного автомобільно-дорожнього університету. Це може перший раз. Це не тільки центр наукової думки, наукової генерації, це безумовно центр сьогодні нашої практичної діяльності. Майже всі свої передові технології ми обкатуємо, обговорюємо і запроваджуємо життя тільки разом з науковцями. Ми не можемо відставати, тому що життя іде попереду нас. Сьогодні на території Харківської області в роботі майже 40 об'єктів тільки з поточного ремонту. Сьогодні ми будуємо шляхопровід. Сьогодні ми будуємо те, чого не будували багато-багато років. Сьогодні заходимо на місцеву мережу, де 40-50 років не ступала нога дорожника. І робимо, люди виходять, а бабці виходять і плачуть. Чого вони плачуть? Тому що вони не знають і не бачили давно дорожньої техніки. Фотографуються на фоні дорожньої техніки сучасної. У селі, щоб ви знали. До чого це приводить? Це приводить до того, що ми зараз динамічно розвиваємося. Дорожня галузь розвивається. Достатньо цього? Ні, недостатньо. Вона повинна розквітати, наша галузь. А щоб розквітати, повинні запроваджувати нові технології. А нові технології – саме це будуть обговорювати сьогодні. І тільки за останні 3 роки хочу сказати, що ми, скажімо так, у 2015 році вперше в області застосували метод холодного ресайклінгу. Його всі знали, десь там запроваджували, але на той час, буквально 3 роки тому назад, було 3-4 ресайклера не більше в Україні. Зараз вже середня фірма і та хоче придбати і хоче робити цю нову технологію. Технологію гарячого ремікса, так, в Європі її десь вже і забувають, а ми по бідності це використовуємо. Технологію мультимату. І раніше ми брали той бітум, який привезли, мабуть так, Віктор Олександрович підтримує. А зараз ми вже починаємо розбирати, що це за бітум, які характеристики, як він працює. Важливо це? Безумовно важливо. Чому? Тому що ті навантаження, які мають сьогодні наші дороги, не витримують жодної критики. Сьогодні ми дуже впевнено дивимося у завтрашній день, дорожники. Зараз не вистачає і підрядних організацій, і техніки не вистачає, і не вистачає, десь і професіоналізму не вистачає. Але дякуючи таким заходам, проводить і Укравтодор, і особливо наш університет, завжди у режимі онлайн ми це все робимо. І, безумовно, це відображається на якості і на наших дорогах. Знаєте, нагадаю, що 22 серпня у нас був президент, ми відкривали частину ділянки дороги М03, це міжнародний транспортний коридор Європа-Азія. Відкрили. До Ізюма зробили 10 кілометрів, по Ізюму 10 кілометрів, вже після Ізюму зараз зробимо 16 кілометрів. Відкрили міст, кажуть, новий міст. Ні, ми його відремонтували. Але останній ремонт був перед Олімпіадою. Усі працювали, все добре, але останній ремонт мосту був Олімпіада 80-го року. 37 років тому назад. Сьогодні зробили, теж люди їздять і дякую дорожникам. Тому у нас є блискуча перспектива. У нас є оптимізм і впевненість, що ми робимо все правильно. А особливо це стосується молоді. Хлопці, дівчата, беріться за розум, визначайте пріоритети в житті. Я не проти економістів і юристів, не проти, але я за справжню професію. А дорожник – це справжня професія. І сьогодні у нас є кадровий голод. І сьогодні ми на рівні і кураторів наших служб, і на рівні, то окрема тема по поводу грейдеристів, бульдозерістів і так далі.
Але сьогодні на всіх щаблях наших професійних дефіцитів ми маємо дуже серйозні проблеми. Тому я перш за все побажаю організованої роботи. Тут всі достойні, високодостойні люди, бачу із Києва, наші друзі, колеги. Тому, молодіж, дивіться, учитесь, читайте. І, як Шевченко казав, і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. Да. Тому і свого не цурайтесь. Правильно, вивчимо, то таке діло. Але я дуже-дуже прошу вас серйозно віднестись до того, що ви зараз почуєте, тому що вам це треба буде перекласти у практичну площину. Я завжди кажу, що ми плануємо, от у нас там наради відбуваються, плануємо, все дуже гарно виходить на рівні мого кабінету. Там все красиво, красиві карти всі такі, графіки блискучі, але ми спускаємось трошки нижче. Приходимо на дорогу, на об'єкт, там все по-іншому. Чого по-іншому? Все залежить від того, від того чоловіка, від тієї людини, яка на місці організовує роботу. Яка фахова чи не фахова, яка знає роботу чи не знає. Це зразу видно. Зразу видно. Привозять асфальтобетон, уже усім тим, хто працює, не треба ніякі прилади. Зразу видно. Якщо автомагістраль працює на Ізюмі, зразу видно. І люди, які їдуть за рулем, за кермом автомобіля, показують отак. А десь облавтодор робить щось не так, показують отак. Погано. Тому суспільство зараз, ви знаєте, як реагує на працю дорожників. Це ще одна така сфера діяльності – відстоювати свій статус. Тому що багато, все суспільство налаштовано проти, але ми словами не можемо довести, що ми гарні хлопці і дівчата. Ми можемо довести тільки виключно результатами своєї роботи. Візуально видно, не розвалило через 3 роки, через 5. Все супер. Тому бажаю вам організованої роботи. До зустрічі у колективах підрядників. Подякуємо нашому професорсько-викладацькому складу, тому що вони все життя своє присвятили саме тому, щоб навчити вас саме професії, яка зараз вкрай необхідна в нашій країні. Дякую вам дуже. Особисто.